родины летают на штыки. Ты спросишь, и меня кидало, да-да-да. Да всякое бывает, пустяки. Давай их спасем всех, ей-ей-ей. Иду, иду, пусть хавали меня все эти, ла-ла-ла-ла. Давай со мной, мой друг. Ведь времени так мало, ла-ла-ла-ла-ла. Чтоб кем-то стать. Я стану простым, если ты станешь чуть проще. Я буду скулить за твою боль, если хочешь все проблемы забыть. Давай, давай, есть только миг. Давай, давай, отложим на завтра. Де ти живеш і з ким живеш? З мамою. З мамою. А ви не маєте дому, так? А де живете? Посадка. Де-де? Посадка. Посадці, да? Ви все життя так прожили, да? Все життя. Важко так жити? Да. Ну, а ти як підростеш, чи ти збираєшся все життя просити, так? Чи як підростеш? Будеш старатися чогось добитися в житті? Так. Будеш старатися? Ну, бажаю тобі успіху, бачу, я тобі поміг, тому всього найкращого, тобі розвивайся, старайся чогось досягнути, і щоб так не прожити життя, як твої батьки, щоб не жити по саті. Тому бажаю тобі успіху. Дякую. Давай п'ять. Па-па. Я стану простим, якщо ти станеш чуть проще. Я буду скуліть за твою боль, якщо хочеш все проблемы забыть.